Прийом заяв на вступ до вищих навчальних закладів приймальні комісії завершили 2 серпня. Цього року вступники подавали документи, як і раніше, у 5 вищих навчальних закладів на 3 спеціальності в кожному, тобто всього 15 заяв. Розставляли абітурієнти цього року і пріоритети. І хоча в приймальних комісіях наголошували, що змінити пріоритет після подання документів у виші буде неможливо, охочих це зробити було чимало. Наразі вступники чекають на списки рекомендованих осіб для зарахування на державну форму навчання. Єдина державна база, електронна база стану освіти обробляє всі подані заяви. Вона має розділити вступників, які будуть рекомендовані на навчання за державний кошт. І ці списки рекомендованих мають бути нам через цю систему доведені, і згідно умов і правил прийому ми маємо їх оприлюднити до 12 години 6 серпня. І потім розпочнеться від того моменту оприлюднення, розпочнеться подача оригіналів документів. Списки рекомендованих для зарахування Єдина державна база освіти може надати вузам і швидше 6 серпня. Їх одразу ж оприлюднять, каже Володимир Ковельник. Далі абітурієнти мають подати оригінали документів. Зробити це можна буде до 18 години 10 серпня. Зарахування, на відміну від попередніх років, відбуватиметься в одну хвилю, а додатковий набір на бюджетну форму навчання, якщо це буде потрібно, здійснять серед тих абітурієнтів, які написали заяву на контракт. Міністерство роз'яснення дає, що в випадку недозаповнення державних місць, то до 12 серпня надається рекомендація з числа, хто був подав оригінали на платну форму в залежності там за рейтингом. Да, там одна доба виходить, там ніби виходить доба між тим і тим. Так що то рекомендується дітям, щоб вони, абітурієнтам, щоб вони подали оригінали за рекомендаціями, наданими міністерством, за їхнім конкурсним балом і за пріоритетами, які вони вибирали при поданні заяви на той чи інший напрям підготовки. Неабиякою популярністю серед абітурієнтів цьогоріч користується подача заяв на вступ за допомогою електронної системи. В Тернопільському національному технічному університеті таким чином заяви подало понад 5 тисяч вступників.